Сьогодні за службу в зоні АТО дякували капеланам. Відзнаки отримали саме ті священники, які підтримують бійцівський дух і допомагають українським воїнам на передовій. Подробиці у сюжеті. Протоієрей Андрій Любунь має парафії у Шумському і Кременецькому районах, але час від часу їх залишає, щоб духовно допомагати військовим АТО. На схід, на саму передову, отець їздить з 2014 року. Каже, до кожного бійця треба знайти підхід, аби викликати у нього довіру, а тоді уже спілкування проходить і легко. В першу чергу треба заслужити довіру. Це не означає, що коли тільки священик приїжджає і там появляється на передовій, зразу солдати до нього біжать своїми насущними проблемами. Цього немає. Вони завжди вивчають, приглядаються. Але одне добре те, що вони священнику скоріше відкриються, ніж тому ж самому психологу. Перше запитання, чи я маю гріх вбивства, чи я зможу, Бог мені зможе цей гріх простити. Оце перше в них запитання. От, і пояснити солдатові те, що особливо тим, які вже довго воюють, які безпосередньо бачили своїх жертв, це дуже тяжко. Отець Андрій розповідає, що на фронті віддано служать не тільки чоловіки із військовим досвідом, а звичайні молоді хлопці, і їм особливо важко в умовах війни. Тому Боже Слово їх дуже підтримує. У 14-му році, коли я був в трьохізбі, трьохізбинка, коли до мене вибіг хлопчина, такий маленький, в веснушках, і коли я йому запитав, тобі хоч є 17 років, він промовчав, засміявся. Він сирота, він з Майдану пішов воювати. І коли я вже від'їжджав, він обнімався, плакав і казав, коли ви ще приїдете. Це діти за віком. Але дивлячись їм в очі, ти вже бачив, що це дорослі, і які вже вони вернуться сюди, вони не будуть мати що з своїми ровесниками говорити. Вони не зрозуміють вже цього всього, що відбувається. На Тернопільщині сьогодні більше 30 капеланів Української православної церкви Київського патріархату. Але потрібно хоча б втричі більше, наголошує архієпископ Тернопільський, Кременецький і Бучицький Української православної церкви Київського патріархату Нестор. Надіюсь, що правильно розумієте, що це є нагорода земна, головна нагорода, яка вас дійсно чекає за вашу працю, ваше служіння, те все, що ви віддаєте Богові, церкві, українському війську, це та нагорода, яка вас чекає в Царстві Небесному. Нехай Господь вас благословляє. Дякую, що ви в нас є. Вітали капеланів і представники влади. Голова облдержадміністрації, зокрема, попросив отців не забувати і про демобілізованих бійців, які хоч і повернулися додому, але досі потребують розради, поради і доброго слова. Я хотів би навіть з владику вас просити, якщо у вас будуть пропозиції, бо вже є практика нагородження військових капеланів державними відзнаками, не тільки обласного рівня, а й національного, відповідно до указу президента України. Прошу готувати подання. Ми готові таких військовослужбовців, капеланів відзначати з тим, щоб показати, що Україна і держава Україна є вдячні отцям, котрі не тримають зброю в руках, але тим не менш, вони не меншу важливу зброю тримають в руках, яка називається молотовником і хрестом. Святим отцям вручили нагороди за капеланську службу і подякували, що не залишають бійців один на один з війною, адже разом перемагати легше.